Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні відео, відгук про міні-мойку Bosch. Хто не бачив відео, залишу в описі під відео ссылочку, посилання на тест даної мойки. В чому заключається сьогодні наш відеоролик? Відгук про мийку Bosch, якою ми користуємося вже 3 роки. Є відео на каналі, яке знімалося 3 роки тому. Мийка була нова, комплектна, все працювало. Зараз подивимося, що за 3 роки сталося з цією мийкою, чи вона працює, які є нюанси. Залишайся з нами, не забувай підписуватись на канал, ставити вподобаєчки, палець вгору під відео і коментувати. Погнали! І так, друзі, дивіться, все як 3 роки тому назад. Наша мінімийка Bosch Easy AquaTac 120. До речі, непогана. Непогано себе вона зарекомендувала. 120 бар, все як полагається. Дивимося, в якому вона стані. Пройшло 3 роки. Відкриваємо. Так. Ось дивіться. Піногенератор. Все ціле. Ніяких нюансів. Питань нема. Кабель для високого тиску. З однієї сторони поіржавів. Бачите трошки? Є такий нюанс. Працює з водою. В цілому шланг все нормально, все робить. Так, сама мийка. Ось вона наша гарненька. Компактна мийка. Все працює, все справно. Нагадую, друзі, що пройшло рівно 3 роки. Ця мийка досі є в продажу. Кому цікаво, дивіться перше відео, тест, і друге. Що бачу із нюансів візуально? Це, дивіться, зверху ось такі винти. Вони тут для кріплення ручки, вони поржавіли. Потім, що в нас трапилось за ці 3 роки? Відпала оця, відламалася оця ось насадка, тобто кріплення під насадку бокове, бачите, для встановлення пістолету. Ось вона зламалась. Ми її намагались приклеїти, але це було невдало. Але ж у нас є пістолет клеєвий від Дніпро-М, ми ще спробуємо їм склеїти. Можливо, воно буде працювати. Ну, це вже в наступному відео покажу. Ось. А так, в принципі, все із нюансів, більше ніяких питань. А, ще, друзі, покажу зараз хвилинку сам пістолет. Ось він, сам пістолет. Ну, в принципі, в нормальному стані. Ніде ніяких поломок, все справно працює, без нарікань. Тому раджу, довговічна, надійна мийка. Зараз ще ми її включимо, подивитися, як вона працює, чи можливо є якісь там ще нюанси. Візуально нарікань я не маю. Погнали. Так, друзі, залили в піногенератор піну. Покажу, нагадаю, як вона знімається. Тобто тут є в комплекті дві фрези, ось, знімається, бачите, прямо на оцю насадку. Насадка знімається легко, натискаєте клавішу і витягаєте, ось перша. І тут ззаді є, зберігається друга. Грязьова там і розпилювач. Легко вставляється, раз і все. Витягується, натиснули кнопку, витягли. І прямо сюди ось ви вставляєте цей піногенератор. От є такі отвори, в них одягаєте і
прокрутили. Все, по часовій стрілці. Все, одіто, готове до вживання. Йдемо далі. Що далі? Друзі, далі від'єднуємо шланг. Ого, високого тиску. Щось не виходить, мабуть, до того, що заржавіло. Трішки натискаємо клавішу. Угу, щось не так просто. Так, ще раз. О, це легко пішло. Так, розмотуємо наш шланг високого тиску. Вдягаємо його на пістолет. Під'єднуємо знизу. Бож, надійно. О, вділось. Порядок. Так, є, вділи. Тепер з лицевої сторони накручуємо такий перехідничок пластиковий. Чук-чук-чук-чук. Це для нашого швидкоз'єму. Беремо шланг 1,5-2 метри. Під'єднуємо наш швидкоз'ємний механізм. Тоді беремо шланг, опускаємо 50-літрову каністру, бочку з водою. Треба трішки зафіксувати, щоб отак шланг не випадав. Тоді беремо вилочку і вставляємо її, вмикаємо в розеточку. Раз. Отак от. І, в принципі, наша мийка готова до використання. Закриваємо двері, вікна автомобіля. Вмикаємо. І тестуємо. Короче, подрезать можно. Шановний глядач, що в нас вийшло після мийки Bosch Aquatec. Результат ідеальний. Машина чиста. Bosch. Працює справно. Всім дякую за перегляд. До наступних відео. Гарного всім дня.